120 хвилин. Всього час. Чи будуть заперечення? Переходимо до обговорення. Слово надається кандидату на голову Верховної Ради Рибаку Володимиру Васильовичу. Будь ласка. Будь ласка, Рибаку включіть мікрофон. Шановні депутати, давайте заспокоїмося. Будь ласка, надайте слово Рибаку. Шановні депутати, почалась нова сесія. Це новий етап історії України, нашої батьківщини, землі, на якій ми народилися. Та ні, ну, і зможніли, які стали політиками. Оголошується перерва на 30 хвилин.